обидва національні рухи, вони прагнули до перебудови постімперського простору. Це був хаос чи це вікно можливостей? Кримська делегація, вони виступали за те, щоб була федерація вже в травні 1917 року. Як його не придушили? Із етнічної маси перетворилася на політично організований народ. Як так без Криму? Чому? Добрий вечір, студія. Мене звати Іскендер. Якось мені сказали таке. Ви, кримські татари, вже мали свою автономію. Прогавили. А це подкаст «Співострів», який треба знати, щоби зберегти. І в гостях у мене розкішний гість. Пан Андрій Іванець, кандидат історичних наук, один з провідних дослідників кримсько-татарського національного руху та історії Криму початку ХХ століття. Сілям алейкум, пане Андрію. Алейкум сілям. Революційний 1917 рік. Перший після ліквідації Кримського ханства кримські татари нібито отримують можливість самі говорити про історію свого народу на своїй землі. Курултай, Кримська Народна Республіка і значення цього короткого, але дуже важливого періоду в історії Криму, кримських татар та України. Коли в 17-му році починає розпадатися Російська імперія, що в цей момент відбувається в Криму? Це був хаос чи це вікно можливостей? Крим в 17-му році – це надзвичайно специфічний регіон імперського і вже потім постімперського простору, оскільки він входив загалом територіально-адміністративно до Таврійської губернії, але, звісно, він відрізнявся не лише географією. Це був високоурбанізований регіон, де 40% населення проживало тоді в містах. Це був регіон, де базувався Чорноморський флот. І, звісно, що він надзвичайно сильно відрізнявся саме своїм етнічним складом. Бо на 1917 рік Крим – це поліетнічний регіон, корінний кримсько-татарський народ – це 217 тисяч, 27%. Це вже наслідок колоніальної політики Російської імперії, коли за понад 130 років кардинально був змінений етнічний склад Кримського півострова. 399 тисяч населення Кримського півострова тоді складали великороси і українці. Їх тоді українців теж не виділяли, щоб об'єднувати з великоросами. Ми можемо орієнтовно сказати, що десь до 100 тисяч було українців в Криму, 68 тисяч євреїв і кримчаків, понад 40 тисяч німців, 20 тисяч греків, понад 13 тисяч вірмен, понад 10 тисяч поляків. І ще другий корінний народ, який так дуже помітний був в етнополітичному розкладі, скоріше в етнічному розкладі, це караїми, 9 тисяч. Тобто всього представники 35 народів і етнічних груп проживали в Криму. І це дало відбиток, звичайно, на протікання суспільно-політичних та інших процесів в Криму в 1917 році. Коли впала імперія Романових, точніше сказати, пала монархія в результаті лютневої революції, то це призвело не тільки до змін таких адміністративно-політичних, і потребувала самовизначення нового, бо лояльність до монарха вона зникала, і потрібно було народам самовизначатися. І от в цей момент в Криму ми бачимо, як виникають після падіння монархії Романових комітети, громадські комітети, такі ліберально-демократичного. Це нові органи влади. Замість зниклих адміністративних структур царизму виникають такі громадські комітети, губернський комісар Таврійський тимчасовий уряд призначив. І паралельно виникають ради спочатку робітничих і солдатських, а потім і селянських депутатів. Але з'являється третій дуже важливий фактор. Окрім таких ліберально-демократичних органів влади, орієнтованих на тимчасовий уряд, окрім рад, виникає ще і для багатьох в Криму неочікувано, дуже потужно, швидко самоорганізовуються якраз кримські татари.
чому національний рух, саме от кримсько-татарський, він представив своє бачення майбутнього півострова? Чому для багатьох це було неочікуваним? Тому що під час перебування в Російській імперії сталося багато негативного. Да? Ми говоримо про перше Чорне століття з 1783 по 1883 рік. Потім іде з одного боку відродження національне, вже становлення потихеньку, потрохи модерного національного руху, Гаспринський, Асан Нурі. Але паралельно все-таки йдуть і негативні процеси. Частина кримських татар на початку ХХ століття ще покидає свою батьківщину. Інші моменти. І от в 17-му році, коли зникають обмеження формальні і неформальні, змінюється законодавство, кримські татари почали створювати свої структури самоврядування. Був спочатку створений тимчасовий мусульманський революційний комітет 25 березня, і з цього моменту ми можемо говорити навіть про початок кримсько-татарської революції. Буквально 7 квітня збирається вже Всекримський мусульманський з'їзд, і це дуже представницька була такий захід. Десь 1500 учасників взяло участь в цьому заході. Давайте згадаємо, що в Криму було на той момент за переписом 217 тисяч кримських татар, тобто значна частина народу взяла участь в цьому Всекримському мусульманському з'їзді, і він приймає перші революційні такі рішення. В чому була революційність? До лютневої революції в Криму мусульманськими справами займалося Таврійське Магометанське духовне управління, яке підлягало безпосередньо Міністерству внутрішніх справ Російської імперії. І вакуфна комісія існувала з кінця 19 століття, яка розпоряджалася дуже серйозними такими засобами, коштами, землею, яка передавалася мусульманами на благодійні справи і мала підтримувати освітні заклади, релігійні заклади і так далі. Оскільки ці структури, і Таврійське Магометанське духовне правління, і вакуфна комісія підлягали уряду Російської імперії, то закономірно, що використовувались вони не на користь кримсько-татарському народу часто. І от на Всекримському мусульманському з'їзді було вирішено ліквідувати Таврійське Магометанське духовне правління, вакуфну комісію, і замість них створити тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет, спеціально нове вакуфне управління і обрати муфтія. От вперше демократично було обрано муфтієм Номана Челікбі хана, 32-річного правника, громадського політичного діяча, письменника. І обрано тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет із 48 осіб. І проголошено, що тепер вакуфи будуть слугувати народу. Це був дуже серйозний крок, причому це був серйозний крок не лише для Криму. По-перше, Таврійський муфтій, він мав опікуватися кримськими мусульманами, а також мусульманами Литви, Білорусі, Польщі і Волині, тобто частина України також. А Таврійська губернія, вона за межами Крима була? Таврійська губернія, вона складалася із 2 частин, із півострівного півострів Крим і із 3 материкових повітів, які Дніпровського, Мелітопольського і Бердянського, які Українські лежали південь, на материку. Да, от Таврійська губернія, вона така була своєрідна, тому що на материкових повітах домінували за кількістю українці, а в Криму от була така дуже специфічна палітра етнополітична і етнічна загалом. Але якщо ми повернемося якраз до значення обрання демократично вперше муфтіям в Криму, то от муфтій опікувався іншими мусульманами поза межами Криму, і це вже було важливим. А також на просторі колишньої Російської імперії існували ще 3 мусульманських об'єднання великих. І от в Криму вперше обрали муфтія. Інші мусульманські об'єднання, вони пізніше йшли цим же шляхом.
Так що в цьому сенсі це був такий піонерський крок, який зробили саме кримські мусульмани, кримські татари. Ми побачили в подальшому, в місяці 17-го року, як в Крим приїхав Номан Челебіджи-хан, його обрали заочно, він знаходився в армії в Одесі. І разом з ним приїхав Джафер Сейдамет, якого обрали керівником, який опікувався вакуфами. Ще кілька важливих діячів кримськотатарського національного руху: Амет Азінбашли, Халіль Чапчакчі, які перебували в Одесі. І дуже швидко почали утворюватись структури органів національного самоврядування у вигляді мусульманських комітетів по Криму. На літо вже існувало 124 таких комітети повітових, волосних, іншого рівня. Тобто була створена система органів національного самоврядування. І ця система, вона розвивалася дуже динамічно в складних умовах, тому що ті сили, які правили в Криму після революції, орієнтувалися на тимчасовий уряд. Далеко не всі ставились позитивно до кримсько-татарського руху національного. Таврійським губернатором, точніше, комісаром Таврійської губернії, який прийшов на заміну таврійському губернатору, другим став Микола Богданов, кадет, і з ним склалися напружені відносини у кримсько-татарського національного руху. Як його не придушили? Рух кримсько-татарський національний. Ну, це якраз дали момент, коли в Російській імперії були проголошені демократичні свободи, були скасовані ті обмеження для національних рухів, які їх існували. І створювали картинку для... Ну, це був природний процес і в самоорганізації кримських татар, і нова влада, вона, по-перше, формально сповідувала демократичні цінності, просто вона не підтримувала національні рухи здебільшого. І тому от відкрилося вікно можливостей, якими, власне, представники кримсько-татарського національного руху дуже вдало скористалися. Бо тимчасовий кримсько-мусульманський виконавчий комітет і муфтій, вони почали зразу низку реформ. І освітню реформу, і підтримували жіночий рух, і підтримували самоорганізацію молодих кримських татар в своїй структури. Почалось утворення і кримсько-татарських військових частин. Це все йшло паралельно, тому що паралельно з розвитком і структур і інших національних рухів в Криму, зокрема українці, які теж в цей момент самоорганізуються в Криму. От було утворена українізована частина, і кримські татари вже після того утворили кримсько-татарський батальйон, і його вже прийшли вітати українські офіцери із українізованих частин. От така почалася взаємодія буквально з весни 17-го року між кримськотатарським національним рухом в Криму. Відома діячка українського національного руху, сама із Крима, із багатої польської родини, але обрала вона українську ідентичність, Харитина Пекарчук. Вона потім написала, що в спогадах, що в 17-му році відносини складалися з кримськими татарами як найкраще, що випускали разом газету, і в неї залишився дуже такий позитивний погляд на взаємодію в той момент між кримськими татарами і українцями в Криму. А що для кримськотатарського народу? От більше століття Російської імперії, російського правління в Криму, і тут Курултай. Ну, ще до Курултаю треба було дійти. От ми поки що вже в грудні, так? Да, ми поки що говорили про систему органів самоврядування, яка виникла у вигляді мусульманських комітетів на чолі з демократично обраним муфтієм, ті реформи, які почалися, зокрема в освітній сфері. Представники кримськотатарського національного руху, вони діяли одразу в кількох площинах. Вони мали взаємодіяти з органами влади Таврійської губернії, тимчасового уряду і встановлювали такі контакти, хоч не у всьому вони були прості. Паралельно були відносини в межах мусульманської такого співтовариства, яке існувало на території Російської імперії. Кримськотатарські жінки брали, наприклад, у з'їздах в мусульманок всеросійських,
представники Мосвиконкому брали участь у з'їзді російських мусульман. Їх було кілька, зокрема у травні в Москві, там приймалися важливі рішення. І був ще один дуже важливий вектор – це відносини якраз з тими народами, які виступали за федеративний переустрій цього імперського колишнього простору. І на чолі цього руху була якраз Українська Центральна Рада. Обидва національних рухи, вони на початку 17-го року розвивалися паралельно. От в Криму пройшов Всекримський мусульманський з'їзд у квітні, про який ми говорили, і утворилися тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет. Одночасно, трошки у квітні, трошки пізніше, відбувся Всеукраїнський національний конгрес, який переобрав Українську Центральну Раду для більшої легітимності. І до певного моменту ці національні рухи і структури самоорганізації діяли паралельно. Але в червні 1917 року сталися важливі зміни. Українська Центральна Рада намагалася домовитися про проголошення автономії України з тимчасовим урядом. Тимчасовий уряд на це не пішов. І тоді Центральна Рада проголосила перший універсал у червні 1917 року. Відповідно, в Криму виникло питання, що буде далі, оскільки в Таврійській губернії відносно більшість складали українці, потрібно було самовизначатися. І домовлятися. І домовлятися вже не в Криму, а на рівні керівних структур органів самоврядування кримських татар і українців. Тимчасовий уряд негативно зреагував на проголошення першого універсалу, який проголошував фактично автономію України, який проголошував створення Генерального секретаріату такого уряду автономної України. Була навіть урядова криза в тимчасовому уряді, тому що довелося йти на компроміс. Українська Центральна Рада проголосила другий універсал, яким там проголосила якби те, що буде трошки пізніше вирішене питання про автономію України. І в цей момент в Київ приїхала делегація, представники Кримського мусульманського виконавчого комітету Джафер Сейдамет і Ахмед Азінбашли. Джафер Сейдамет – це друга фігура в національному русі в той момент після Номана Челебіджи-хана, і Ахмед Азінбашли теж один із найбільш таких активних, поважних діячів кримськотатарського національного руху. Липень – це ми за старим стилем говоримо, якщо за новим стилем, то це початок серпня 1917 року. Номан Челебіджи-хан у жовтні 1917 року він сказав, що делегація приїхала для того, щоб з'ясувати, буде Крим у складі автономної України чи не буде. Одразу після завершення цього візиту кадетська газета «Річ» написала, що приїздили кримські татари для того, щоб домовитись про входження Криму до складу автономної України. Сам тимчасовий мусульманський виконавчий комітет він це заперечував, сказав, що офіційно в газетах дав повідомлення, що з таким завданням не приїздила делегація, але, ймовірно, ця тема обговорювалася. Зустрічалися Джафер Сейдамет і Ахмед Азінбашли із лідером Української Центральної Ради, з істориком Михайлом Грушевським, із генеральним секретарем з міжнаціональних справ Олександром Шульгіним і із очільником Генерального секретаріату, тобто уряду автономної України, Володимиром Вінниченком. У спогадах Джафер Сейдамет, він їх писав вже на кілька десятиліть пізніше, він згадує дуже тепло про Грушевського, каже, що це стратег, людина, яка може ставити такі серйозні завдання і вести націю. Чітко бачить. Да, позитивно відгукується і про Олександра Шульгіна, і негативно про Вінниченка, який, за його оцінкою, класний літератор і готовий на все для нації, але не дуже, на його думку, такий здібний був політик. В Криму, до речі, поки Джафер Сейдамет і Ахмед Азінбашли були в Києві, відбувалися бурхливі події, був заарештований Номан Челебіджи-хан. З одного боку, донос на нього подали представники органів самоврядування, які орієнтувалися на тимчасовий уряд, в контррозвідку, з іншого боку, мурзаки подали
на нього. Козаки – це хто? Це... Ті перетворення, які пропонував тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет, демократизація внутрішнього життя, зокрема, демократично обраний муфтій, він дозволив жінкам молитися разом з чоловіками, не носити чадру, взагалі виступав за рівноправність жінок. Це сприймалося не всіма позитивно. Плюс прийшла, по суті, нова еліта до керівництва національними справами, зокрема матеріальними активами у вигляді вакуфів, а це 800 тисяч було карбованців на рахунках, це було понад 80 тисяч десятин землі, тобто і інші майнові цінності, тобто це серйозне майно. От до революції ним фактично користувалася частина духовенства і частина мурзатства, тобто знаті кримсько-татарської, а тут революціонери прийшли і змінили ситуацію. Вони, по суті, стали це використовувати для підтримки органів національного самоврядування, взяли під свій контроль. Причому це визнав тимчасовий уряд. Тимчасовий уряд визнав офіційно Кримсько-мусульманський виконавчий комітет. Це не всім подобалось консервативно налаштованим кримським татарам. І от реакціонери натравлювали їх на тих, хто очолював кримсько-татарську революцію і нові органи самоврядування. І от так після цих доносів Номана Челебіджи-хана заарештували, але одразу була різка негативна реакція кримського татарського активної частини кримських татар. Тисячі людей буквально вийшли на вулиці в Сімферополі. Їх підтримали їх союзники, зокрема українські організації, тюркські організації, деякі організації такі революційно-демократичного спрямування російські. І в результаті буквально наступного дня Номана Челебіджи-хана контррозвідка російська змушена була звільнити. І коли його взагалі протестанти, які вимагали його звільнення, вони шукали його в тюрмі в Сімферополі, але вони його не знайшли, тому що його вивезли в Севастополі. Коли він наступного дня повернувся в Сімферополь, то його зустрічав натовп на вокзалі, його на руках донесли до приміщення тимчасового Кримсько-мусульманського виконавчого комітету. Ось. І виникло питання, як далі буде розвиватися національний рух, які ідеї мають виникати. Якщо довіритися спогадам Джафера Сейдамета, то ще перед арештом Номана Челебіджи-хана надійшла така інформація, що його планують заарештувати. І вночі в нього відбувалася розмова. Вони були друзями, Джафер Сейдамет і Номан Челебіджи-хан в цей момент, на початку 17-го року. Соратниками по боротьбі ще з часів навчання у Стамбулі, були в спільних організаціях, очолювали їх. І Номан Челебіджи-хан казав, що він буде чинити спротив арешту. А той казав, що не треба чинити спротив, що це потім підніме хвилю протесту. І що ніби в цей момент сам Джафер Сейдамет сказав, що потрібно скликати Курултай. Але попросив Номана Челебіджи-хана поки публічно про це не говорити. Що таке Курултай? Поясніть, будь ласка. Курултай – це в середньовічних тюркських монгольських суспільствах це такий з'їзд знаті, де вирішувалися найважливіші питання, наприклад, війни, миру. У серпні 17-го року прийшло запрошення від Української Центральної Ради приїхати на з'їзд народів-федералістів, на з'їзд народів і областей, які підтримують якраз створення федерації. А де це відбувалося? У Києві. І було запропоновано відправити делегацію до 10 людей. І у вересні 1917 року тимчасовий Кримсько-мусульманський комітет відправив таку делегацію, причому повідомив Українську Центральну Раду, що це вже майже заступники Курултая приїжджають в Київ. Михайло Сергійович Грушевський писав пізніше, що приїхала велика делегація кримських татар, що були дуже гарні відносини. Її
очолював фактично Джафер Сейдамет, Ахмед Азенбайшлис, знову ж таки, був. Але що цікаво, в з'їзді народів, який відбувався в Києві, брали участь представники багатьох народів, областей, козаків, в тому числі, наприклад, там від латишей, литовців, від різних народів, але жінки були представлені лише в кримсько-татарській делегації. Серед 10 членів кримсько-татарської делегації, до речі, так шляхетно, 2 місця кримські татари виділили для горця Кавказу і для одного казанського татарина. Тобто приїхало із Криму 8 людей, і от серед них було 2 жінки. Це була Айше Ісхакова і Еміне Шабарова. Жінки, які виступали на цьому з'їзді, вони справили дуже серйозне враження на всіх присутніх. Багато хто потім про них згадував, про їх виступи. Цей з'їзд, він вплинув серйозно на вироблення подальших дій кримсько-татарського національного руху. Чому? Тому що було ухвалене рішення, було там кілька резолюцій ухвалено, і ці резолюції, зокрема, передбачали проведення національних установчих зборів, проведення регіональних установчих зборів для того, щоб представники народів, які проживали на постімперському просторі, вони прийшли до всеросійських установчих зборів вже із сформульованими своїми вимогами, які легітимізували національні органи, повноважні національні органи. І відповідно, коли кримські делегати повернулися в Крим у жовтні, то вся ця інформація була доведена до Тимчасового Кримсько-мусульманського комітету, і був проведений делегатський з'їзд кримських татар, на якому ухвалили рішення провести Курултай. Курултай як національні установчі збори кримсько-татарського народу. Надавалося право голосувати і жінкам, і чоловікам. Це вже під час цього з'їзду, да? Під час Курултаю? На виборах до Курултаю. От делегатський з'їзд у жовтні 2017 року у Сімферополі, на якому було 200 десь делегатів присутніх. В перших рядах, знову ж таки, сиділи жінки. І от там Номайн Челебіджихан, до речі, сказав, що 2 найбільших події під час революції – це утворення України і Фінляндії, як малось на увазі, що державницькі прагнення України і Фінляндії якби вийшли на новий рівень. І от було ухвалене рішення про проведення національних установчих зборів Курултаю і виборів до них. Паралельно йшли вибори до всеросійських установчих зборів. І цікаво, що в Таврійській губернії 2-ге місце зайняв список кримських татар. Кримські татарські лідери намагалися спочатку домовитися з есерами, вони зайняли 1-ше місце на цих виборах, але, очевидно, не вийшли, висунули свій список, і цей список набрав 11% голосів у всій Таврійській губернії, не лише в Криму, а у всій Таврійській губернії. На 3-му місці були українські есери. Ось. І Джафер Сейдамет був обраний і до всеросійських установчих зборів. Це показало, що кримські татари стали активним фактором політичного життя і висувають своїх людей в органи влади. Задумка лідерів кримсько-татарського національного руху була в тому, що провести спочатку Курултай як національні установчі збори, потім всекримські установчі збори. Ситуація в Криму напружувалась не лише через внутрішні причини, а насамперед через поглиблення кризи на постімперському просторі. У листопаді місяці відбувся переворот більшовицький в Петрограді, легітимна влада зникла. Відповідно, Крим опинився в підвішеному стані, як і Україна. В Україні Українська Центральна Рада проголошує 3-й універсал. В 3-му універсалі було сказано, що входить Таврійська губернія без Криму. Оце формулювання, що до Української Народної Республіки входить Таврійська губернія без Криму, воно виникло саме в результаті переговорів на з'їзді народів і пізніше приїздив на засідання Ради народів в Києві Джафер Сейдамет.
І Що сталося? Як так без Криму? Чому? в той момент кримськотатарські лідери сподівалися, що Крим стане таким учасником створення нової федерації на цьому просторі. Тому це була позиція Кримськотатарського національного руху, і українські лідери дослухалися до цієї пропозиції і от вирішили, що зв'язок з Кримом буде в цілому зберігатися через федерацію. Українська Центральна Рада взагалі намагалася очолити рух за перебудову на федеративну державу, демократичну таку федеративну державу територій національно-територіальних областей. Ось. І тому пролунало, що Таврійська губернія без Криму. Крим почав занурюватися в цей момент в хаос, і кримські татари, органи національного самоврядування, вони намагаються Створити республіку. Так. намагаються впорядкувати ситуацію в Криму, стабілізувати і висувають свій проєкт. От в листопаді на відкритті освітніх установ у Бахчисараї, а варто зазначити, це теж був серйозне досягнення кримськотатарського національного руху, що на осінь був відкрит національний музей в Хан-Сараї, було відкрито кілька навчальних закладів у Бахчисараї. І от на відкритті одного з них Номан Челебіджи-хан, він розповів про своє бачення Криму як букету квітів, де квіти – це народи, що Крим має бути цивілізованою такою демократичною Швейцарією. Мосвиконком висунув гасла «Крим для кримців». В той момент під кримцями розумілися всі мешканці Криму поза етнічним походженням. Що роблять органи самоврядування і органи влади в Таврійській губернії в умовах, коли легітимної влади вже нема в Петрограді, утворилась Українська Народна Республіка? Щоб вирішити долю Таврійської губернії, збирається на початку грудня такий з'їзд органів самоврядування, національних організацій. Там були і кримськотатарські, і українські організації, і політичні партії. І утворюється Рада народних представників Таврійської губернії, такий тимчасовий орган влади для всієї губернії. І оця Рада народних представників Таврійської губернії, вона діє фактично як партнер кримськотатарського національного руху в цей момент. Кримські татари виступали проти губернського комісару кадета Богданова, його знімають. І спочатку формують губернський комісаріат під впливом якраз кримськотатарських і українських організацій у складі 3 людей. От одним був Амета Зенбашли, другим був Петро Близнюк, представник українського руху «Український СР», і був третій представник від революційної демократії російської. Чому ми згадуємо про цей момент? Тому що він теж знаковий. З кінця XVIII століття представники корінного народу не були представлені в вищих органах влади в регіоні. І от тут під час революції Амета Зенбашли став одним із 3 членів колегії губернського комісара всієї Таврійської губернії. І, звісно, йдуть вибори до Курултаю, і 9 грудня в Бахчисараї збирається Курултай. Це теж дуже серйозне досягнення, бо народи, які проживали в межах колишньої Російської імперії, прагнули провести свої національні установчі збори. Але ситуація загострювалася. Наприклад, Україна збиралася провести українські установчі збори у січні, але у грудні напала радянська Росія на УНР, і вони не відбулися. Кримські татари встигли провести свої національні установчі збори. Один з небагатьох народів, хто встиг провести свої національні установчі збори. З 9 грудня по 26 грудня в Бахчисараї відбулася ця знакова подія. От тут ми і можемо говорити, що кримські татари
не просто почали говорити як про свою історію, а почали творити власну історію. Було обрано 79 делегатів, часто лунають інші цифри. Ну, я бачив документи Курултаю, де про це написано, і було обрано 5 жінок кримських татарок до Курултаю. Це досі шокує. 17-й рік. І що найбільш цікаво насправді, що було вирішено, що головувати на Курултаї буде позмінно 5 голів. Від кожного повіту, було 5 повітів на території Криму, і от буде 5 голів. І однією з співголів поруч із Наманом Челібей-Джаханом, із Джафіром Сейдаметом, Саджи Бедріддіном була Шефіка Гаспринська. Дочка Ісмаїла Гаспринського. Так, це дочка Ісмаїла Гаспринського. І чому це цікаво, що прямо на самому Курултаї, це в протоколах, зафіксовано, що Асан Сабріз Айвазов, він дав правильну оцінку, що в принципі вже були прецеденти на той момент, коли жінок обирали до представницьких органів самоврядування або влади. Але не було прецеденту, щоб в органах, які керують представницькими структурами, були жінки. І от тут Кримсько-татарський національний рух був піонером в обличчі Шефіки Гаспринської, яка теж брала участь у головуванні в Курултаї. А проголосили республіку. Ну, перш ніж проголосили, це теж був такий процес визначення орієнтирів, які треба було зафіксувати. Для чого збираються взагалі установчі збори? Основна мета – створити конституцію, основний закон. І от багато днів йшли дебати, обговорювали статті, яка має бути конституція у кримських татар, як її назвати. Були різні там ідеї, назвати Яса, наприклад, або Тюб-Канун. Але зупинилися на назві Кримсько-татарські основні закони. Це офіційна назва, яку Курултай дав цьому документу. Цей документ був ухвалений 26 грудня 1917 року. Складався із 18 статей, дуже цікавий в правовому сенсі документ, тому що він поєднував європейський конституціоналізм, традиційне мусульманське право, якісь елементи навіть адату традиційного права. В кримсько-татарських основних законах проголошувалось право всіх народів на повне самовизначення. Це було підтримка ідеї з'їзду народів, де так само говорилося про необхідність повного самовизначення. Говорилося про те, як мають працювати кримсько-татарський парламент, кримсько-татарський уряд, як він обираються, як формуються ці органи влади, скільки років повноваження у кримсько-татарського парламенту. І був момент важливий, чому ми говоримо, зокрема, про європейський конституціоналізм, тому що було розподілено повноважень між представницькими органами по парламентам, між урядом, між судовими органами, тобто поділ влади. І були закладені демократичні норми про скасування, наприклад, там станових звань. Один з найгостріших таких моментів, який викликав дебати на Курултаї, це про рівноправність чоловік і жінок, але зрештою було записано в Конституцію про рівноправність чоловіків і жінок. Це вперше було в Конституції? Урівнювали права жінок і чоловіків? Ну, в Криму взагалі Кримсько-татарська конституція була впершою. Ну, ось, я маю на увазі в практиці світовій. Повністю на той момент не можу зразу сказати, але можу сказати, що це було на той момент досить новим. Не можу сказати, чи точно перше, але досить новим елементом. Ну, для кримсько-татарського народу це, здається, забагато революційності ж навіть. І не тільки, ви знаєте, не тільки для кримсько-татарського народу. Ми знаємо, як виборче право для жінок воно утверджувалося. Да? Воно, в деяких мусульманських країнах, наприклад, в Катарі, Бахрейні, да, жінки отримали право голосу тільки в нашому столітті. Я вже не кажу про десятиліття. Да? Ну і в багатьох країнах, які є взірцями демократії, жінки отримали право голосу пізніше, як в Великобританії, наприклад, або в Швейцарії. Ну і, звісно, стояло питання, що буде далі з Кримом. І тут було закладено дві таких позиції.
в одній із статей говорилось про те, що ці демократичні права на свободу слова, зібрань і так далі, їх може гарантувати тільки Кримська Демократична Республіка, і вона проголошується. А в іншій статті говорилось про те, що про форму правління буде вирішувати остаточно всекримські установчі збори. І тому 26 грудня Кримсько-татарські установчі збори, Курултай ухвалив ці закони, створив Кримсько-татарський національний уряд і оголосив себе парламентом на 1 рік. І далі намагалися органи самоврядування кримських татар просувати ідею проведення всекримських установчих зборів. От новий уряд на чолі з Номаном Челебіджи-ханом, вони ставили своїм завданням якомога швидше провести всекримські установчі збори. На жаль, цього не вдалося зробити, тому що більшовики, їх ліворадикальні союзники, ліві есери, анархісти і так далі, вони не користувалися великою підтримкою в Таврійській губернії. На виборах до установчих зборів, наприклад, більшовики набрали всього 5%, але вони змогли загітувати Чорноморський флот на свій бік і силою просто почали встановлювати ліворадикальний режим в Криму. Йому протистояла коаліція Ради народних представників Таврійської губернії і кримськотатарських органів самоврядування, які хотіли демократичного шляху розвитку для Криму. На жаль, більшовики, просто їх союзники сили захопили владу, і наприкінці січня 1918 року вони встановили контроль в Криму і заборонили діяльність і Курултаю, і Кримськотатарського національного уряду, і Ради народних представників Таврійської губернії. Уже в лютому 18-го вбивають Номана Челебіджи-хана. Так, Номан Челебіджи-хан був затриманий 28 січня в Сімферополі, коли намагався виїхати. Його доправили до Севастополя. Представники Курултаю намагалися домовитися з більшовиками, щоб його випустили, але цього не відбулося. Севастополь занурювався в такий революційний терор. Після заклику «Соціалістичне отечество в опасності» в Криму, в Севастополі стався спалах масового терору, очолюваний анархістами. І загинуло взагалі в 20-х числах лютого в Севастополі кілька сотень людей, там понад 600 людей. Але так сталося, що в першій п'ятірці розстріляних людей, закатованих людей опинився Номан Челебіджи-хан. 23 лютого 1918 року його от в першій п'ятірці жертв червоного терору вивели із тюрми в Севастополі, ніхто з них не просив пощади, зав'язали руки ззаду, били по дорозі. І зрештою ці люди були розстріляні, і, на жаль, навіть тіло Номана Челебіджи-хана було вкинуте в море, і ми не знаємо його якби місце упокоєння остаточно. Чому Кримська Народна Республіка, яка існувала пару місяців, скільки? Ну, правильно сказати, що вона була проголошена. Вона не була створена, тому що мали утворити органи влади цієї республіки у вигляді уряду, там, представницьких структур, якихось судових структур на всекримському установчих зборах. Таку лінію ввели кримськотатарські органи самоврядування. І Рада народних представників підтримувала цю ідею, що на материковій частині проводяться вибори до всеукраїнських установчих зборів, в Криму до всекримських установчих зборів. Такі вибори мали відбутися у січні, і зібратися мали кримські установчі збори у лютому. Більшовики і їх союзники, вони оцей демократичний шлях розвитку просто насильно перервали, і почалася кривава драма, яка потім закінчилася величезними жертвами. Це, але досі займає важливе місце в пам'яті кримських татар. Як ця історія пережила цензуру радянську?
Як вона пережила от депортацію, як пережила після того десятиліття замовчування? Ну, у будь-якого народу, коли такі йдуть надзвичайно масштабні трагічні події, вони затирають трошки пам'ять про попередні події. Да, там, у українців після, наприклад, Хмельниччини багато чого забулось про князівські часи. І те, що сталося з кримськими татарами в середині ХХ століття, геноцид, який вчинив комуністичний режим, він, звісно, затирав пам'ять безпосередньо про те, що було раніше. Якщо дивитися на події сьогодні, якщо дивитися на події 17-18 років, можемо сказати, що саме тоді були закладені основи сучасного національного кримськотатарського руху. Так, ми абсолютно можемо казати, що період Курултаю, період Кримсько-татарської революції з 1917-1919 років є надзвичайно важливим в історії Криму, в історії корінного народу Криму. Його можна порівняти з моментами закладення, утворення Кримського ханства, з моментами анексії Криму Російською імперією в плані значущості до кримських татар. Чому ми можемо так казати? Це нібито лише кілька років, 17-18, почасти 19 рік, тому що кримські татари перейшли на якісно інший рівень самоорганізації, із етнічної маси перетворилися на політично організований народ із своїми органами самоврядування, які пізніше були відроджені вже в 91-му році. Дуже дякую за розмову, в якій я буду ще довго сьогодні жити, точно. Це був подкаст «Співострів» про те, що не можна окупувати. У нас в гостях був кандидат історичних наук пан Андрій Іванець.